Привіт, друзі, з вами Грінлунд. Сьогодні у нас огляд, і подивіться, ну, хто до нас прилетів. Це житель далекої Японії, який насправді прилетів з Сполучених Штатів Америки, а звати його Усагі Йоджімбо. Це кролик Ронін, якого колись придумав Стен Сакай, і дотепер виходять комікси про нього. І, власне, він з'являвся в серіалі 1987 року, а НЕКА випустила фігурку. Мене звуть Усагі Йоджімбо. Це означає кролик-охоронець. Я Ронін, самурай, що не має хазяїна. Це Ultimate фігурка, вона знаходиться в такій класній упаковочці. Дали назву The Tale of Usagi Yojimbo, оповідання про Усагі Йоджімбо. І тут спеціально арт намальований для цієї фігурки. Це класний Усагі, Рафаель і Леонардо. Дуже суперово все виглядає. З іншої сторони тут дві фотографії, де Усагі і Усагі з черепашками, і також арт спеціально намальований для цієї фігурки Усагі і черепашки в своїх шкірянках і сонцезахисних окулярах. Такі вони були в серії третього сезону, де з'являвся Усагі Йоджімбо. Донателло, я б дуже хотів, аби ти помилявся. Збоку в нас ці Ultimate фігурки зроблені під відеокасети, нібито Volume 8, 8-й випуск, з іншої сторони так само. Зверху в нас черепашки-ніндзя, класичний лого класичне, і знизу в нас інфа про авторів, про розробників фігурки. Звісно ж, в нас відбувається отак, хоп, розклеюється тут. Класна фотка Усагі, і тут весь сет. Сам Усагі з його всіма прибамбасами. Давайте будемо його витягати з коробочки і знайомитись з ним ближче. Зверху відкриваємо коробочку. А ось і він, кролик Ронін на своєму пластиковому блістері. Класно закріплений, щоб нічого не загубилося в дорозі. І ще в нас є ось такий фон. Шматочок стіни. Якісь злочинці з серіалу, які розшукуються тут, Ace Duck. Десь же це було, мені здається, в сеті, де черепашки були переодягнені в плащі, був якийсь такий схожий варіант задньої обкладинки на упаковці. Візьміть мене до себе, покажіть мені свій новий дивний світ. Усагі в нас стійкий, в нього широкі стопи, і він класно стоїть на столі. Скульпт Усагі мені одразу ж подобається, в нього дуже гарно, красиво помальована мордочка. Це мордочка кролика, сині зіниці, чорний носик, різні елементи, одна брова над лівим оком ніби підведена, так ніби він її примружив. Також тут вуса позначені, рот чорним підведений, такий зосереджений Ронін, готовий до бою. Вуха Усагі, бачите, зв'язані гумкою між собою, так ніби це хвостик з волосся, такий натяк, але це насправді його вуха, вуха цього кроля, і вони відкинуті дозаду, зігнуті, м'які, гумові, хоча не м'які, гумові, але такі досить тверді. Вбрання традиційне для періоду, в якому відбуваються дії комікса про Усагі. Це верх така частина кімоно голубого кольору з білими такими тут стрічками, з двома жовтого кольору символами. Тут також на рукавах такі символи. Бачимо, що тут трішки фарба здерлась на рукаві. Я думаю, що під час запаковування, можливо, ще була свіжа фарба і запхали у коробочку Усагі. Такий пасок також характерний для Японії тих часів. Тут просто бант, і навколо спини йде пасок. О, бачите, ще тут на спині в нього ось такий символ цей жовтий. І широкі штани, які такими каскадом опускаються вниз з розширенням донизу. А на ногах в Усагі такі дерев'яні в'єтнамки, такі, як і зараз багато хто ходить і полюбляє носити. Але навіть це не в'єтнамки, а сандалії, тому що крім передніх ремінців є ще задні ремінці. Дуже гарний, акуратний, красивий вигляд в цього Роніна. Супроводжує Усагі отака маленька зелена ящірка, називаються вони Токагі. Це є вигадані тваринки світу Усагі Йоджімбо.
вони схожі на динозаврів-компсогнатів. Просто гумова фігурка маленького динозаврика, очки чорним помальовані, цяточки намальовані, пальці там бачимо на лапках видно. В одному з коміксів Усагі потоваришував з такою ящеркою, навіть дав їй ім'я Спот, Плямка, і вона приймала участь в сюжеті коміксу. А це змінна голова нашого кроля, в нього тут відкритий рот, бачимо два передніх зуба і вуха тут опущені донизу. Давайте спробуємо одразу ж поміняти нашому кроликові голову. Голова тяжко і незручно знімається і так само незручно дуже одягається, але вдалося це мені зробити. Ось такий Усагі з вухами донизу. А для чого це зроблено? Для того, щоб він міг вбрати ось цю класну солом'яну самурайську шляпу. Гарно зроблена шляпа, помальована. Тут є такі дійсно як солома зроблені випинання. Є така гумова стрічечка, яка буде на підборідді в Усагі кріпитися. І буде одягати він оцю шляпу ось таким чином. Ось так ця шляпа одягається, ця стрічка йде на підборіддя. І ось він вже в шляпі, і шляпа в нього класно виглядає на голові. Також можемо одягнути шляпу без стрічки, тоді вона буде виглядати ось так, але не буде міцно триматись, хоча якщо поставити, то бачите, вона просто в нього на голові знаходиться, і без стрічки також досить прикольно виглядає. Попереджаю, ви зі мною не впораєтеся. Ось що в нас по озброєнню. Є катана, є вакізаші. Вакізаші або вакізасі – це такий маленький меч, катана – це довше лезо меча. Класно помальовані ручки і леза сірого кольору, ручки і оці захисні частини самої рукоятки жовтого кольору. Для цих мечів є піхви, тут довга частина – це для катани і для вакізасі оця коротка частина. Ось такі також коричневого кольору, під колір мечей піхви. Вони будуть кріпитись на поясі в Усагі, але для цього, щоб прикріпити, нам потрібен додатково ще ремінь. Іди сюди і бийся, клаповухий! Цей ніж називається кунай. Він має гостре лезо. Тут на рукоятці така є отвір, є дірочка. І цей ніж, щоб кидати в суперника. Цей трикутний ніж називається катар, бачимо, він тут щось трішки потертий, також гарно помальований, ручка жовта, золотиста, з такою намоткою коричневою і з сірим лезом. Охолонь, Банні Бакс! І катар, і кунай прекрасно також вставляються в руки Усагі, і ось так можна, ніби він хоче кинути в когось кунай, в цій руці тримає катар. Також дуже гарно ці ножі виглядають в нього в руках. Усагі має змінні китиці, дві відкритого типу, щоб туди зброю кріпити, дві в кулаках, і дві китиці, які ви вже бачили, це є просто розкриті руки, де ми бачимо в Усагі чотири пальця. Тут також, зверніть увагу, шерсть на них намальована. Зараз ми їх замінимо на ті, що тримають зброю. На відміну від голови, руки замінились дуже легко. Намагаємося поставити в одну руку катану. Гарно вставляється, тому що рука гумова м'яка, і короткий меч вакізаші ставимо в другу руку. І вже в нас Усагі Йоджімбо озброєний двома мечами і готовий до бою з своїми суперниками. Усагі потрібен маскувальний костюм. Ще є ось цей мішечок. Тут є така стрічка, тут є такий пасок гумовий. Тут є спеціальний гель для того, щоб не набирало вологу це все. Це зразу відкидаємо. І є ось такий класний плащ. Власне, в такому плащі ходив Усагі в серії, коли вони з черепашками вибирались в місто. Як я виглядаю? Як справжній франт із 14 століття. В капюшоні є дріт, для того, щоб капюшон не падав на обличчя Усагі. Зараз ми вдінемо нашого кролика. А спочатку давайте причепимо йому цей пасок, щоб можна було закріпити піхви від мечів. Що ж, ось так розтягується ця гумка і просто надягається на пояс Усагі. Вона, звісно ж, вигляд його
особистого цього ременя псує і намагаємось що зробити? Підіймай у Сагі руку свою, лапу кролячу, і давай ми прикріпимо тобі піхви до пояса. Ось так. Ага, він може бути там захований прямо під цим, бачите, він потрапляє під кімоно у Сагі і тільки стирчить окрема частина. Ось, і за цю частину кріпиться тут у нас. Піхви кріпляться для мечів, ось так виглядає, і можна руку опускати, і воно буде стирчати. Не дуже це зручно, але так у Сагі ходить, коли він не тримає мечі в руках, він тримає мечі за поясом в себе. Перш ніж одягнути його в цього плаща, покажу вам артикуляцію. Голова обертається, може дивитися вверх, донизу у Сагі, повністю на 360 обертати свою голову, там такий шарнірчик. Ми бачили його, коли я знімав голову. Плечі є обертання, є оцей згін. В ліктях є обертання, є одинарний згін. Зараз зразу фарба почне відколупуватись, бачите? От в некі часто так буває, отут же фарба в лікті відколупується одразу. В променевому зап'ясному є оберт і згін. Є оберт в поясі. Згину не сильно, оберт обертається, він крутиться тут у Сагі. Далі ноги в кульшових, є відведення, ось таке, на шпагат він не вміє сісти, не дозволяє конструкція, допереду ось так ногу відводить і дозаду ось так мінімально. В колінах є поворотний суглоб і є суглобчик на згін, дуже твердий, ось цей можемо тестанути, ось так, не сильно. Не може повністю зігнути ногу, щоб дістати п'ятою до спини у Сагі. Мінімальна така артикуляція в колінах. І, звісно ж, стопи, гомілково-ступневі суглоби артикульовані. От вони в боки рухаються і вверх-вниз. І це, що вони рухаються в боки, дозволяє його гарно ставити на столі, вирівняти стопи, і тому він стійкий. Ви борюєте свободу! Одягаємо плаща. Одягаємо на одну руку, на другу руку, і є в нас на голові. Ось так він виглядає в плащі, і ще є ось такий пасок, який ми можемо якимось чином кльово зав'язати. Можемо ось так зав'язати, і тут можна ще щось придумати. Можна назад ще обв'язувати, і таким щоб чином він буде... Ось так виглядати спереду, просто як пасок, а ззаду не дуже гарно. Або можна навпаки з іншої сторони почати, так щоб потім цим розвернути от, наперед, і тут зав'язка була або збоку, або спереду. Ну, такий прикольний аксесуар, одяг, окремо тканина, бачите, така гладенька, тут гарний шов. Ну, так от весело, прикольно він виглядає в цьому вбранні. Радий, що вам сподобалось. Щоб подивитись, оцінити співвідношення, кличемо черепашчу команду, всі черепашки і Сплінтер. Вони зустрічали у Сагі до них з портала перебрався, портал Донателло зробив в мультику, і ось так гарно вони разом виглядають по розмірах, дуже відповідають тим розмірам, які були в мультику. Хто з вас хоче покласти це у драконів рот? Ну, знаєте, насправді... Дозвольте спробувати вашому покірному Роніну, Абентосан. Звісно ж, ми спробуємо вдіяти на черепах оцю шляпу у Сагі. Досить смішно вона виглядає. Рафа закриває Рафові очі повністю. І давайте попробуємо, якщо з гумкою. О, з гумкою також весело. У Сагі вища голова, і зроблена вона, щоб отак ця шляпа сиділа. А Раф досить смішно виглядає в цій шляпі. Можна йому назад її відвести, ось так, як варіант. Ну, так вже краще, але ось так вона не дуже йому пасує, ніби він на розмір більшу вдів шляпу. Або просто опускати голову донизу і ось так одягати шляпу. Тоді прикольно, мені здається, виглядає. Тоді гарно. Або назад відводити. Ну, в принципі, можна черепашок також фотографувати в цій шляпі. І будуть вони виглядати нормально, якщо правильно її
розмістити. Хоча Усагі краще виглядає з цій шляпі. Я не зрозумів. Хіба я зробив щось не те? Ні, малий чуваче, ти все зробив правильно. Ну і звісно ж Мікеланджело не втримався і приміряв цей плащ Усагі. І ось так весело, трохи смішно він в ньому виглядає. Пасок під панцир в нього потрапляє, можна попробувати вище зав'язати пасок. Ну, ось якось так. А можна взагалі пасок розв'язати, і Мікеланджело просто буде ніби якийсь чинець древній ходити в цьому вбранні. Прошу вашого дозволу битися з вами. В серіалі Усагі також зустрічався з ніндзями Фуд, і виглядає він з ними досить класно. Ніндзя Фуд вище за нього, і він готовий до бою з ними. І якщо замінити футів на більш серйозних суперників, Шредер, Біоп і Рокс тоді також прийшли випробувати Усагі на міцність. Ось так він виглядає. Він низенький, він маленький кролик. Ось Шредер, Біоп і Рокс тоді, звісно ж, вищі за нього. І це дуже класно. Це так і як має бути по співвідношенню. А ось як Усагі виглядає зі своїми братами від Playmates. Вони всі різні і вони всі чимось схожі. Можете подивитись і порівняти. Ось такого кролика Роніна Усагі викатала нам Нека. Як на мене, вийшло в них дуже класно. Суперовий скульпт, класні аксесуари, класне співвідношення з іншими фігурками. Мені фігурка дуже і дуже сильно сподобалась. Думаю, що вона класно буде виглядати на полиці і класно буде виглядати на фотографіях. Ваших вражень про нашого кролика я чекаю, як завжди, в коментарях. На сьогодні це все. Не забувайте поставити свою супер-кролячу вподобайку. А з вами, як завжди, був Грінланд. Кавабанга, чуваки. Бувайте!